Доброго дня, друзі. Коротке відео з розряду плани на зиму. Ось я вскрив один стрючок катальпи, щоб перевірити готовність насіння. Насіння визріло. Ось такий вигляд має насінина катальпи. Вона доволі крупна. З такими цікавими волосочками з двох сторін. От з одної, з другої сторони. Так, і я її планую висівати десь в кінці січня, початку лютого, напевно. Повторюсь, катальпа – це та рослина, яка чудово зимує, переносить наші зими. Гарно цвіте, гарно відвідується бджолою. Є непоганим буднодосом до 300 кг з гектару насаджень. Це доволі пристойний рівень медопродуктивності. Пчела її охоче, відвідує, працює на ній. Дерево цікаве. У мене є одне 5-річне дерево, яке вже 2 роки цвіте і радує. Буду висівати, буду розсаджувати її. Плюс мені прислали насіння чудового нашого українського приморського міста Одеси. Це кельрейтерія. Кельрейтерія мітьольчата. Там воно росте, цвіте, от насіння визріває в таких коробочках і має вигляд таких чорних горошин. Також хочу спробувати її проростити. Також це непоганий медонос. Люди, які прислали мені насіння, розповідали, що в період цвітіння вона дуже активно відвідується бджолою, ну і різними іншими комахами. Це спостерігали навіть у межах міста Одеси, в самому місті. Ось, медопродуктивність також в районі 250 кг з гектару насаджень. Що, знову ж таки, доволі непогана медопродуктивність, як для медоносної рослини. Гектар я, звичайно, не засаджу, але поекспериментувати з нею варто. Просто це цікаво. І хотілося б десь роздобути ще насіння Еводії, Еводія Даніеля. Це одне з найкращих медоносних дерев. Не знаю, вона більш південна рослина. Та інформація, яку я чув, то вона в Україні, звичайно, вимерзає. Але на форумі прочитав, що в Києві, наприклад, в ботанічному саду є доросле дерево, яке досягло розмірів дорослого дерева великого, цвіте і плодоносить, збирають з неї насіння. Можливо, воно вже адаптоване до наших умов, тому було б також цікаво його посіяти і подивитися. Але поки що в мене цього насіння нема, буду шукати. Ось так. Друзі, саджайте медоноси, покращуйте медоносну базу, любіть природу. Все, дякую за увагу, всього найкращого.